Вітаю у ефірі «Спортпідсумок». 10 вересня Хмельниччина разом із усією Україною відзначила День фізичної культури і спорту. З нагоди свята в області відбулася низка спортивних заходів. Зокрема, в Хмельницькому влаштували масовий забіг, змагання з багатоборства і регбійні баталії, що продовжилися і наступного дня. Справжній подарунок до Дня фізичної культури і спорту підготували хмельницькі мажоретки з колективу «Альфа». Напередодні свята 17 наших дівчат привезли з чемпіонату та Кубку Європи 59 медалей. Детальніше про їхні здобутки далі. Чисто, піднесено та синхронно. Обирати переможців європейських змагань з мажорет спорту довелося більше, як з-поміж 2000 учасників. Виступали вони в різному складі та в різних стилях. Хмельничанки в Угорщині представили 24 композиції. Було соло, дуети, тріо, міні-формації, композиції були колективом, танцювали дівчатки. Значить, були нам змагання з паличками, з батоном, так були з помпонами і були з прапорами. Наша команда вона приймала участь в соло дуети тріо, приймали міні дівчатки з батонами і з прапорами. От в цей раз і ще приймала така участь, була там називається традиційні мажоретки. Тобто це мала бути спеціальна форма, стилізована військова форма, за яку, до речі, теж отримали приз. Молодші з мажореток 7, старші 16. Перемогу виборювали всі гуртом. Ми три вікові категорії везли. Кадетки – це маленькі до 11 років, юніорки – 12-14 і сеньорки – це від 15 років. Самі маленькі виступали теж дуже вдало, бо перший раз вони приймали участь і одразу посіли 4-5 місце. Це дуже приємно, вони вже були дуже близько до п'єдесталу. На європейських змаганнях конкуренція висока, та це лише додавало сил хмельницьким мажореткам, кажуть у колективі. А ще наполеглива праця напередодні. Це все й посприяло гарним результатам. Тренувались дуже багато. Два рази на день, так, і вранці 4 години, потім відпочивали, обідали, і після обіду десь 4 години. Ну, дівчонки... В червні танцювали, цілий місяць працювали, липень був відпочиночок, і потім в серпні почали знову так, два працювати. Два рази на день, да. Тренування, але вони в нас молодці, вони в нас розумнічки, добре. Гарні, старанні, слухняні, ми просто їм пишаємось, дуже їх любимо. Тепер колектив «Альфа» хоче виступити на світових змаганнях. Найближчі з них відбудуться вже у середині вересня. Спортсменами не народжуються, ними стають. Цю істину довів хмельницький студент Віталій Фещук. За 2 роки тренувань під власним керівництвом він став чемпіоном України зі стрітліфтингу. Сьогодні Віталій Фещук завітав до нашої студії. Вітаємо вас. Вітаю. Розкажіть, чому воркаут? Тому що це свобода. Мені подобається займатися, це заняття під відкритим небом, це заняття з власною вагою. Ну, також з додатковою вагою, в якій я взяв чемпіона України. І ніхто не обмежує. Тобто можна виробляти все, що захочеш? Все, що захочемо, можна, ну, це творчість, ми можемо творити. Такий творчий спорт, так? Да, творчий. Пригадайте, як все починалося? Ну, все починалося з відеозаписів. Я захотів спочатку змінити себе. Ну, не знав, чим зайнятися, я побачив відео, я почув про Дениса Мініна, лідера міжнародного руху стріт-воркаут. Я поінтересувався, я вирішив, що цим можна займатися. Чи було складно спочатку? Ну, було, звісно, складно, бо мене не хтось навчав, а я сам навчався, ніхто мені не допомагав. Все з відеозаписів, все з пам'яті, все сам. Як взагалі бути і спортсменом, і тренером, коли ніхто? Не каже, як робити, не підказує. Ну, перше, це і цікаво з однієї сторони, і з другої сторони важко. Але цікаво, тому що важко, бо не прийшов на готове, а вчився. Сам до цього досягав, сам робив це все.
за якою схемою тренувалися, з чого починали, з яких? Ну, взагалі я починав з таких більш технічних елементів, це, які не потребують сили, які можна вивчити за день, за два. Далі мені стало цікаво щось вчити теж, до чого потрібно йти довго, йти до певних рекордів. Як схеми в мене немає, я тренуюсь постійно, щоб нанести максимальний стрес своєму організму. Тобто, тримаєте його в такому режимі, да, напруженому? В такому режимі, тобто завжди активно, завжди міняю систему, ніколи нічого не повторюється, і так більше організм натреновується. Які вправи вам подобаються найбільше? Ну, мені найбільше подобаються вправи – це силовий фрістайл, це в воркауті, вправи з власною вагою, також стрітліфтинг. Це номінація, в якій я виберу в перше місце, це підняття на турніку максимальної ваги на раз, додаткової на поясі, і віджимання на брусьях з додатковою вагою на раз. Це аналог пауерліфтингу, там плюсується сума і вага атлета. На цьому чемпіонаті вам вдалося вперше посісти перше місце. Да, це мій другий чемпіонат України. В минулому році я посів друге місце, в цьому році я посів перше місце. Я також був координатором цієї дисципліни, я відбирав атлетів, відбирав людей, щоб приймали участь. Виграв я з таким мінімальним відривом, в нас вийшла в сумі однакова вага піднята, але я менший на кілограм, легший. Завдяки чому? Тому і перемогли, так? Завдяки тому я переміг. Ну, крім того, на цьому чемпіонаті ви на себе приміряли такий цікавий образ. Образ Халка. Так, і після чемпіонату нам вдалося з вами поспілкуватися, навіть побувати на ваших тренуваннях. І давайте подивимося фрагмент, що ви нам, власне, розповіли, подивимося, як ви виглядали на тому чемпіонаті. Буквально кілька хвилинок. Давайте. Покажіть. З голови до ніг у зеленій фарбі. Образ вигаданого супергероя Халка для свого виступу Віталій Фещук обрав не дарма. Пояснює, важить більше за інших воркаутерів, тож міцності йому не позичати. Аби додати реалістичності образу, промалював природні м'язи чорною фарбою. У такому вигляді хмельницький турнікмен виступав у розділі фрістайл. Тут оцінювали силу елементів, комбінацію та артистизм. Я робив трюки різні, які вмію, і ну, грав свою роль, тобто грозний Халк. Ну, в мене з артистизм добрі бали, силу добре продемонстрував. Аплодували добре, пізніше всі фотографували зі мною, тому що ну, такого воркауту ще не було. У вільному стилі хмельничанин медаль не здобув, а от у силовому розділі стрітліфтингу переміг. Це аналог пауерліфтингу, потрібно підтягнутися з максимально допустимою додатковою вагою на турніку і віджатися на брусьях з максимально допустимою додатковою вагою. Підняв я на брусьях 132,5 кг і підняв на турніку 82,5 кг. Як втримати на собі таку вагу і при цьому виконувати ще вправу? Ну, це нелегко. Для початку потрібно навчитися віджиматися на кількість з певною середньою вагою, тобто на разів 15-20. Далі підвищувати вагу, бо це дуже шкідливо на сустави. Це нереально шкідливо, тому що ну, великий вес давить на лікті. Як ви прийшли до такої ваги? Поступово піднімали? Я взагалі не знав про таке направлення. Я віджимався з вагою 48-50 кг на кількість. Така також є номінація, це рекордна номінація. Цього року на чемпіонаті України також вона була. Мій друг там встановив рекорд. З вагою 48 кг віджався 32 рази. До цього рекорд був встановлений у 2013 році 26 разів. Тобто вже цей рекорд вже буде дуже важко побити. Чому 48? Тому що там дві гири по 24. Це вуличні умови, немає блінів. Тобто так все починалося, так і воно продовжується. Хоча вже є більший доступ до залів в нас, вже, щоб підвищувати свій рівень, вже тренуються де можуть. У вільному стилі ми вже побачили і почули, ким ви були в нас. Розкажіть, які ще були образи? Були образи, Бетмена був образ, Харлі Квін, це в жіночому фрістайлі. Це дівчата стало також виступали, да, так? Дівчата також виступали, це було дуже сильно. Ну, взагалі багато різних образів, але це такі найбільш яркі були образи. Як ви вважаєте, ви обрали такий виграшний образ? Ну, виграшний в артистизмі – це так, був виграшний, бо такого ніхто не робив.
ніхто ще в воркауті не красився в зелений колір. Просто було ефектно. Могли максимум переодітись, а це я знав, що якщо я покрашусь, це вже на весь день, це вже нагородження, це всі фотографії, де я зелений. І ходив по Києву зелений. Багато фото залишилося на згадку, так? Так, в мене дуже багато фото залишилось. І, мабуть, з вашими прихильниками, які там з'явилися під час виступу. Так. Так, є про що згадати. Є. І скажіть, ви займаєтесь трошки більше 2 років так. І вже тренуєте... 2 роки і 2 місяці, якщо бути точно. Так, тренуєте вже не тільки себе, а також усіх бажаючих. Зокрема, так. Ми знаємо, що цього літа ви проводили відкриті уроки, так? Воркаут, навчали. Ми проводили і досі проводимо. Це кожну середу на 18:00. До жовтня ми будемо тренувати в парку імені Франка. Чи багато бажаючих? Зараз вже не так, бо вже навчання, а літом було 40-50 людей на одному тренуванні. Тобто це мені доводилось бігати по майданчику. Я сам не тренувався, а бігав, всіх тренував. Люди переважно якого віку хочуть займатися воркаутом? Переважно від 7 до 27 років. І дуже активно, особливо активно беруться діти за це. Тому що зараз вони також бачать ці відеозаписи, вони знаходять в інтернеті. Особисто, коли я починав займатися, так як я не місцевий, не з Хмельницького, мені не було куди звернутися. Та і тоді навіть в Хмельницькому не було ні секції, ні людей, які це організовують. А зараз дітям є куди звернутися. У нас є і секція, у нас є і безкоштовні тренування на вулиці. Бо воркаут завжди був і є безкоштовним. І скажіть, що ви можете порадити людям, які хочуть, бажають займатися воркаутом? Що треба вміти в першу чергу? В першу чергу потрібно змінити своє мислення. Тобто в сторону того, щоб вести здоровий спосіб життя і допомагати іншим. І тоді можна починати займатися. Перше, що треба зробити, це встати і піти на майданчик. Друге, просто почати з підтягувань, почати з базових вправ своєю вагою. Далі все прийде. Дякуємо вам за поради, за корисну інформацію і ще раз вітаємо вас з перемогою. Дякую. На чемпіонаті України. Шановні глядачі, нагадую, сьогодні у гості до нашої студії завітав чемпіон України зі стрітліфтингу Віталій Фещук. Зустрінемося з вами вже наступного тижня. Хай щастить!